Доброго дня вам. Доброго дня. Це Мальпіна Дважин. Ага. Ви писали в Фейсбук. Так, слухаю вас. А де ви є, Мальвіна? Доброго дня ще раз. Може, я прийду, відвідаю вас з дітками, принести вам, може, щось потрібно. Де ви саме є? В другому пологовому ви казали, так? Так, я в другому пологовому, то нікого не пускають. Ну, я думаю, що ми пройдемо. Я маю там знайомих, то я думаю, що я потраплю туди. Або давайте ви вийдете, чи як, якщо вас завтра виписують, то ви вже, напевно, ходячі, так? Так, я вже ходжу. Я вже ходжу. Ну, так, трохи приболіла горло. А де саме ви в другому пологовому? В якому відділенні? В першому, в другому пологовому? В другому. В другому відділенні другого пологового, так? Так. Да. Угу. А хто у вас лікуючий лікар? Ну, я його не знаю. Ну, мужчина, але я просто не знаю. Не знаю, як звати чесно. Угу. Ну, давайте ви, може, спуститесь вниз, де вас там шукати, і що вам принести? Я не приношу. Прошу? Та нічого мені не треба приносити. А чим вам допомогти тоді? Я так розумію, ви в скрутне положення попали, що сталося? Ну так, просто мені вже стидно, я вже так пілюлей получила. Я вже тільки буду жити, проте більше ні у кого нічого просити не буду. Чому? Що сталося? Та ні, нічого, все вже нормально. А чому? А де ваш чоловік? У вас же є чоловік, так? Що? У вас же є чоловік? Так, є. А що сталося? Він не біля вас? Так, що ви в скрутне положення попали? Ні, він сьогодні приїхав рано. Сьогодні рано приїхав, так? Все нормально. А дітки якою вагою народилися? 1900 і 200. І... Мала родилася, Януся, 1900, а малий 200. А як діток назвати? Яна і Саша, по-моєму. Ні, не Саша. Я вже Ростик. Боже, я сама вже забуваюсь. То що, до вас сьогодні підійти в пологовий, чи завтра, чи як? Що сталося? Чим я можу вам помогти? Ні, не допомагати нічим не треба. Тому що я вже так отримала, що... Ну від кого отримали? Що сталося? Знаєте ви Олю Мельник? Ні, не знаю, а хто це така? Ну, мені в Фейсбук писали дівчатки. Угу. Обзивали так, ти що, на роботу не можеш піти, чи, ну, Ольга, якось Оля, якось вона по батькові Оліщук, чи як вона. Угу. Вона мене з ніг до голови обісрала, я сказала, більше ніколи в житті просити не буду. Угу. Мальвін, давайте я вам допоможу. Ну, що це таке, лікарня не надає допомогу. Може, дайте трубку лікуючому лікарю або хоч будь-кому з лікарів. Спробуємо, ну, якось, щоб вам виділили якось державне лікування через головного лікаря, це можливо. Я сама зверталась до головного лікаря. До кого саме? До Квіти? До Квіти, так. Я до нього сама зверталася. Я сьогодні ранком на 8 часов утра, поки малі спали, ну, поки мені не привезли їх годувати, я пішла до нього, ділася, все, я сказала, в мене є просто номер телефона Гройсмана, Ліса, надала, в мене є номер Сергія, ну що, міський голова. Я сказала, ви чомусь не допоможете, просто я тоді не могла нічого говорити, тому що мене дуже сильно боліло. У мене ще плюс кровотеча була відкрилася. Ну вже зупинили кровотечу, вже все добре? Так, вже все Богу добре. Він учора наказав всім, іменно головний лікар, сказав всім допомогти мені всьому, чому вона потребує.
Це його Це ви саме бронхолог. з Кмітою Віктором Вікторовичем говорили, так? Да. Угу. Він сказав, він добра людина, чуйна. Він побачив, що до чого. І... А ще нагадайте мені, будь ласка, як він виглядає, бо я щось призабула, щоб я не помилилась зараз. Як Кміта виглядає?